Слава Україні, героям слава! В ефірі програма «Музичний дарунок». Вам, шановні краяни, як завжди бажаю багато позитиву, радості та добра. А нашим іменинникам – найщиріші слова привітань. 70 красних років святкує 15 серпня Осташук Ірина Дмитрівна з села Пнів Надвірнянського району. Працьовиті руки цієї дивовижної жінки усе життя не знають спокою. Вони все вміють, за все беруться і в усьому дають лад. Ця проста і водночас надзвичайна жінка весь вік важко працювала. Багато років віддала роботі в лісовій галузі. Зранку до ночі, як бджілка-трудівниця, поралася по господарству, виховувала дітей і водночас працювала. Своє здоров'я, свою молодість та душу Ірина Дмитрівна вклала для добробуту сім'ї. Робила все для того, щоб її діти були нагодовані, щасливі, успішні та здобули освіту. Усіляке траплялося у житті, були і радості, і надзвичайно важкі хвилини. Та пані Ірина ніколи не опускала рук. Завжди привчала своїх дітей чесності, гідності та працьовитості. А зараз тішиться, що має таку надзвичайно красиву сім'ю – діти, внуки. Скільки б років нам не було, поки мама жива, для неї ми завжди залишаємося дітьми. І це найкрасивіше відчуття в світі. Радіє, тішиться і молодіє наша берегиня, коли до материнського гнізда з'їжджаються діти і онуки. Тож наша найрідніша, нехай Господь дає вам сили на довгі і щасливі роки. Сьогодні свої віншування винуватиці торжества адресують донька Олександра, син Василь, внуки Олександр, Тетяна, Олександр, зять, невістка, сваха, вся любляча родина, друзі та знайомі. Дорога іменинниця, рідні щиро бажають вам радості та насолоди від життя. Дякують за те, що завжди підтримуєте та даєте слушні поради. За те, що переживаєте все разом з нами. За вашу життєву силу, за внутрішню красу, за добре серце і прекрасну душу. Спасибі вам за все. Бажаємо душевного спокою, жіночого щастя та сімейного затишку. Ми всі дуже вас любимо і цінуємо. Ви наша матусю, бабусю, наш найцінніший діамант. Нестримною ходою йдуть літа. Вже мудрий, 70-й на порозі. В очах ще молодість, хоч в скронях сивина. Набутки й втрати на важкій дорозі. Хай доля піднесе іще сповна і радості, і наснаги, і здоров'я. Нехай завжди в душі цвіте весна, і серце зігрівається любов'ю. Сказати, більше з усіх на землі в світі цінується мати. Дала ти очі мені ніжного кольору неба. Дякую, рідна, тобі більшого щастя не треба. Дала ти очі мені ніжного кольору неба. Дякую, рідна, тобі більшого щастя не треба. Лагідна, щира любов ладану в серце лиліє. Мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю. Мамина доля цвіте, пісню для неї співаю. Мамина доля цвіте, пісню для неї співаю. Люблю матусю свою, тягнусь до неї руками. Будь-де врятує тепло слово єдиної мами. Рідну опіку святу завжди дарує матуся. Дякую, рідна, за все
щойно до тебе тулюся. Рідну опікуй святу, завжди дарує матуся. Дякую, рідна, за все, ніжно до тебе тулюся. Лагідна, щира любов, ладану серце лиліє. Мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю. Мамина доля цвіте, пісню для неї співаю. Мамина доля цвіте, пісню для неї співаю. Тепла на многії і благії літа. Хай вам завжди